починається наступний матч між командою Енергія та Five Bros. Енергія зліва в темно-зеленій і жовтій формі. Ну а справа в нас Five Bros. Ті надійно грають в цій ситуації. От зараз те, що біля м'яча Іванов Іван. Дев'ятий номер пробиває, влучає, вже продовжують гру. Гра в м'яч, Дорохов з м'ячем, забирає, проходить, б'є вище воріт. Ще один раз розігрують гравці команди. Що він і робить? Робили, точно зробили для Іванова. Зараз ти все в межах правил. Дуже небезпечно. Що ж, Перинці пробиває. Залишається ще команда 30 хвилин. Бачимо, зараз небезпечно Іванов виходив на удар 8-го номера команди Five Bros. Але тут же і втрачає від Брайа Сідоров, знову м'яч, виходить 1-1 на голкіпера і 8-го номера команди Five Bros. Але тут же і втрачає від Брайа Сідоров. Небезпечно, небезпечно скидав зараз гравець команди Five Bros. І ось чим коштує для команди. Небезпечно, небезпечно скидав зараз гравець. Пробував Іванов. Команда Енергія продовжує далі. Дорохов проходить. Тим паче, що зараз ми бачимо, хотів сказати, залишеним голом цю атаку. Шевченко знаходить Іванова. Він не встигає. Лунає сирена про завершення.